Thank you.
Ну, а я, то, что вы не знаете, а вы не знаете.
Всього, звісно, взяти і звинуватити депутатський корпус, якісь там недбалості, там не в блокуванні чи гальмуванні процесу якогось чи не фінансування. Ви, як ніхто інший, знаєте, що саме депутатський корпус 2016 рік виділяв на дані підприємства комунальні саме великі кошти за всю історію міста Чернівців. І в цьому депутатський корпус був одностайним. Я не розумію, навіщо ви зараз підбурюєте ситуацію, починаєте розказувати, що там Ковалюк щось блокує, депутатський корпус щось блокує. На сьогоднішній день ми знали, що є ситуація, і виділили по 2 мільйони. А зараз вносяться зміни. З голосу не опублікований проєкт рішення. Саме про це заявив депутат. Ми вас закликаємо, Олексій Павлович, не скинувати з себе відповідальність, бо саме ви повинні нести відповідальність за все, що відбувається в місті. Саме ви під вашим керівництвом керують комунальні підприємства. Якщо б ви на сьогоднішній день дбали б за роботу даних підприємств, я би на вашому місці зробив би робочу групу, складу депутатів і переїхали б по всім підприємствам. Якщо є запитання до фінансового управління керівництва даного підприємства, значить ми б створювали комісію і розбиралися, куди йдуть кошти і як. На сьогоднішній день депутатський корпус одностайно підтримує всі комунальні підприємства міста Чернівці. І не треба зараз підбурювати громадськість і розказувати, що такі погані депутати. Саме погані ви, бо ви недбало керуєте містом. Ви завершили, Анатолій Анатолійович? Ну так я хочу вам нагадати про те, що органами виконавчої влади було запропоновано більші суми в програмі підтримки комунальних підприємств з розрахунку на рік. Хочу вам нагадати, Анатолій Анатолійович, що таких комісій по вивченню питань по кожному підприємству скликалося вже декілька разів. Хочу вам нагадати, Анатолій Анатолійович, що всі керівники комунальних підприємств були в цій сесійній залі і були готові відповідати на запитання про фінансову, господарську діяльність підприємств. Ну, запитань до них не було. І хочу вам нагадати, Анатолій Анатолійович, що з тих грошей, які там, скільки ми в Лівлі Флоріна, 30 мільйонів планували на рік на водоканал, ви ледве-ледве з боєм виділили 2 мільйони. Чого вистачило заплатити за електроенергію тільки за грудень? Я попереджав, що цих грошей не хватить, що прийде рахунок за січень. І так само сьогодні, якщо ми виділяємо там, не виділяємо цю суму, так само за березень прийде рахунок, за лютий. Будь ласка, Ковалюк Богдан Іванович. Шановні колеги, шановні чернівчани, шановні головуючі, Олексій Павлович, я розумію, що ви вже
знайшли винного, чому такі справи на водоканалі, і у вас готова тема наступної прес-конференції. Але я б хотів нагадати вам, що є вулиця Богдана Хмельницького, є проблеми з маршрутками, є майже знищене ЧТУ, є той самі проблеми фінансові і технічні з водоканалом. І я би вам по-дружньому порадив не шукати винного десь в залі і призначати персональну відповідальність когось, а вранці вставати і дивитися в дзеркало і визначатися, які проблеми є в місті, як з ними боротися. І по суті, 98 мільйонів гривень минулого року на всі комунальні підприємства було виділено депутатським корпусом по ходу виникнення проблем. Наразі ви зараз пропонуєте, ще не знаючи, який буде фінансовий стан, апріорі закладати, казати, що ці комунальні підприємства будуть збиткові цілий рік, і їм вже треба знову ж виділити там 100, 120 і інші мільйони гривень, більше. Це величезні колосальні суми, які навіть не вкладаються пересічні мешканцям у голові. Тому і виникає необхідність, і зазвичай так і діють на приватних структурах, ніхто не намагається не планувати збитки наперед, а намагається планувати прибутки наперед. Але по суті, я вважаю, що треба привести у відповідність нашу програму, яка була прийнята в лютому місяці. Тому в мене є пропозиція до проекту рішення додати пункт 1.1 наступним змістом. Слова фінансової підтримки комунальних підприємств, слова фінансової підтримки замінити на покриття збитків неефективного менеджменту комунальних підприємств. Звучати буде програма щодо покриття збитків неефективного менеджменту комунальних підприємств. І далі за текстом кругом по рішенню номер 567. Прошу поставити пропозицію на голосування. Сергій Миколаївич, а що з Богданом Хмельницьким? Чого ви тендер не оголосили і не приступили до виконання робіт? Ще нема планів фінансування. А чого нема планів фінансування? Не затверджена програма «Комфортне місто». Тобто, Богдан Іванович, ви прилюдно, в прямому ефірі, плюєте в очі і кажете, що то Божа роса. 3 місяці ви, як голова, заступник голови бюджетної комісії, колотите воду, щоб не була прийнята програма фінансування ремонту і будівництва об'єктів і доріг в місті Чернівці. Ви заблокували виділення коштів на добудову Богдана Хмельницького. І зараз ви мені пропонуєте в зеркало дивитися? Оксій не Павлович. Треба, я вашу фотографію поставлю в себе. Оксій Павлович, я прошу не переходити на особистість. А по Богдану Хмельницькому я хочу вам нагадати, що тендер 6 мільйонів 300 тисяч став 5 мільйонів 600 тисяч, де показали, де можна зекономити кошти. І ніхто не забороняв ці вулицю закінчити, так як обіцяли, до дня міста 2016 року. Всі кошти, які вимагало, в тому числі департамент житлово-комунального господарства, були виділені. Якщо зараз мова йде про здорожчання на 70% об'єкта, то я перепрошую, винен знов Ковалюк? Дякую. Да. Тому що чим довше будується, тим дорожче, Богдан Іванович. Якщо б виділили кошти в січні місяці чи в грудні, то вже б провели тендер і підрядник вже приступив до роботи. А так ще навіть це в перспективі, я поки що не розумію, коли це відбудеться. Будь ласка, Ліва Флоріна. Я хотіла тільки пояснити, Богдан. Сідайте мікрофон. Що у нас, Богдан Іванович, у нас немає такого коду економічної класифікації, щоб ми могли фінансувати такі видатки, як ви запропонували. Тому, якщо підтримаєте такий напрямок, він просто буде заблокований казначейством. Будь ласка, Чесанова Анатолія Анатолійовича. Олексій Павлович, чесно кажучи, я не розумію, навіщо ви на сьогоднішній день вводите... Ні, я розумію, навіщо ви вводите людей в оману. Вам просто це вигідно. Тендер по Богдана Хмельницького проведений. Визначена людина, фірма, яка виграла. Виділені кошти в повному об'ємі. І хай ця фірма за ці кошти це й робить. Про що зараз йде мова? Про те, що ви зараз хочете збільшити з 9 мільйонів на 20, чи на скільки там, на 27 мільйонів, на скільки ви там хочете збільшити? На сьогоднішній день є фірма, яка виграла по тендеру, і яка повинна була виконати певні зобов'язання свої. На сьогоднішній день вона ці зобов'язання не виконала. Закупила бруківку за завищеною ціною, привезла сюди її за завищеною ціною. Супереч тому, що вона подавала на тендер. Вона виграла і хай виконує свої зобов'язання.
крапка. А на сьогоднішній день ви хочете додатково до у громади взяти ще 6 мільйонів гривень. Давайте відповідальні, давайте хто крайній, чому неправильно було щось враховане, розбирайтеся. А я знаю чітко, що було враховано все, було враховані всі об'єми, крім частини тротуару. Все. А того тротуару там буквально на 300 чи на 400 тисяч гривень. А ви на сьогоднішній день хочете ще додаткових коштів. І хай громада знає, що за вашим недбалим керівництвом ми втрачаємо кожен рік по 20-30 мільйонів. І я можу довести це офіційно. То доведіть хоч щось. Та я вам кажу будь ласка, конкретно. Шановні колеги, ставлю Максимюк Василь Сидорович. Я не закінчу. Максимюк Василь Сидорович. Я не закінчу. Чесанову дайте, нехай завершую. Якщо ми з вами зараз будемо просто закривати очі, а ви, Олексій Павлович, будете намагатися прогинати депутатський корпус, то цього не треба робити. Я відповідально заявляю, що якщо б ми на сьогоднішній день заключили, розмістили кошти в Приватбанку, громада б не втратила 12 мільйонів гривень. Ви, саме ви, наполягли на тому, щоб гроші були розміщені в банку вашого однопартійця. 12 мільйонів на рівному місці громада втратила. 6 мільйонів втратила на рівному місці зараз на Богдана Хмельницького. І так ми будемо зараз продовжувати і продовжувати по кожному комунальному підприємству. Саме за недбалого керівництва вашого керівництва, у нас такі великі збитки. Ви сказали, депутати, давайте розділяємо відповідальність. Запропонували колеги депутату Ковалюку очолити підприємство. Чому ви досі не виконали свої слова? Ми не ділимо, ви що не написали заяву. Я перепрошую, я не закінчив, не треба мене перебивати. Ви всі громаді сказали, що депутати займаються балабольством. Депутати згідні взяти на себе відповідальність очолити любе, саме збиткове підприємство в місті Чернівця. І ми готові взяти на себе відповідальність. Колега сказав, що він залишає свою викладацьку діяльність, іде працювати, аби на протязі року вивести підприємство з боргової ями. Чому ви не виконуєте свої слова? І зараз ви маніпулюєте, тут розповідаєте. Депутати в 2016 році виділили 98 мільйонів на підтримку комунальних підприємств. Такого не було в історії міста Чернівця. Тільки на дороги було виділено в 2016 році 32 мільйони гривень. 98 ми дали на утримку комунальних підприємств. Про що це каже? Про те, що ви і ваші керівники недбало дбають і неправильно працюють. Це повна безгосподарська діяльність в нашому місті. І тому депутати занепокоєні і знають, що ми з людей збираємо останні копійки і повинні відповідально ставитися до розпорядження і до використання цих коштів. А ви, Олексій Павлович, вам вигідно це. Вам вигідно розказати, закинути в якісь там феки і чи звинуватити депутатів, а ви потім розгрібаєте. І по тунелям, і тощо. Все. Будете брехати, буде ще. Так, да. То брешете ж ви, Анатолій. Я ніколи не брешу. Завжди, постійно. Ніколи. Постійно. Ніколи. Ну, наприклад, шановні колеги, по розміщенню коштів. Рішення ж не я приймав, а комісія. І за це голосував ваш однопартійець Ростислав Білий, який біля вас сидить. І не в Ощадбанку, а в Укргаз і Ощадбанку. Чого ж ви не кажете, що Укргазбанк також там присутній? Брешете, брешете. Кожне слово брешете. Брехун. Будь ласка, шановні колеги, Максимюк Василь Сидорович. Це ваша радниця. Максимюк Василь Сидорович. Василь Максимюк, фракція «Солідарність». Шановні колеги, ну хочу пригадати, що насправді програма була опублікована, і ми її в січні місяці затвердили, коли надавали матеріальну допомогу вже нашим комунальним підприємствам в сумі 8 мільйонів. І сьогодні ми бачимо, проблем у міста є дуже багато, і ми можемо до вечора говорити і проблеми обговорювати і обговорювати, але одним обговоренням ми нічого конкретного не вирішимо. Сьогодні у нас ми обговорюємо програму житлово-комунального господарства, ми обговорюємо програму департаменту містобудівного комплексу. Сьогодні програма «Комфортне місто», безперечно, коштів не вистачає на все, що ми хотіли би зробити і те, що хочемо. В найкращому випадку ми сьогодні закінчимо перехідні об'єкти і залишається мінімум грошей, це десь на ремонт доріг, можливо, ще міжбудинкові проїзди. І в той же час, Олексій Павлович, дозвольте не погодитися з тим, щоб ми сьогодні дійсно 15 мільйонів
з голосу вносили до програми на цілий рік, на моє переконання, я радився з колегами, це не є правильним. Ми сьогодні активізували депутатів і зібралися для того, щоб вирішити проблему, яка є нагальна на сьогоднішній день. Проблема транспорту у нас не знята. Ми знаємо, що якщо інші обласні центри Західної України підняли в 2015 році тариф для тролейбусів, я виключно говорю зараз про тролейбуси, про комунальне управління, по 2 гривні, то наші ще сьогодні по гривні 50. Тому ми, розуміючи це, повинні надавати матеріальну допомогу. Тому моя пропозиція зараз яка? Враховуючи те, що програма опублікована, ми вносимо тільки зміни, голосувати не 27 мільйонів, як нам роздали, а голосувати, щоб ми покрили втрати за лютий Чернівецькому тролейбусному управлінні водоканалу за лютий. Ми повинні покрити 3 мільйони і 3 мільйони, які вже зараз будуть поточні в березні. А програму зробити, в основну програму зміни, розбити зміни помісячно, по необхідності. Ми не знаємо, які будуть тарифи прийняті. Ви в п'ятницю ініціювали зібрання комісії. Можливо, ми піднімемо тарифи, що комунальному управлінню не потрібно, Чернівецькому тролейбусному управлінню не потрібно буде допомоги ніякої. Тому я пропоную зараз 6 мільйонів лютий-березень, далі програму розбити помісячно і по необхідності щомісячно обговорювати це питання та вносити зміни. Тому прошу покласти на голосування 6 мільйонів лютий-березень. Ковальов Богдан Іванович. Олексій Павлович, я би просив, щоб ви ставили порядку надходження пропозиції. Якщо Лія Флоріна має застереження, що будуть проблеми з Держказначейством, то ми можемо це легко вирішити. Програма вона називається «До програми фінансової підтримки комунальних підприємств міста Чернівців та здійснення внесків до їх статутних капіталів на 2017 рік для покриття збитків через неефективний менеджмент на комунальних підприємствах». Вставити слова після 2017 рік. Я прошу поставити на голосування. Ну так цирк хочуть влаштувати. Тобто тут всі люди чудово мають розуміти одну річ, ну нормальні люди, вони її розуміють, що якщо є мораторій на підняття цін на проїзд в тролейбусах, а вартість електроенергії зросла в декілька разів, заробітна плата зросла в декілька разів, то у підприємства з'являються збитки, які ми маємо компенсувати з бюджету. Це всі розуміють, крім Ковалюка, який вважає, що це неефективний менеджмент. Це не компенсація. Будь ласка, шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію Ковалюка Богдана Івановича. За 12 рішення не прийнято. Ставлю пропозицію Максимюка Василя Сергійовича. По грошах є запитання? Вистачить? Ні, 6 мільйонів додав. Це як? Яким чином? Кому і як? Нам зараз потрібно, щоб компенсувати 3 мільйони. Водоканалу 3? Це січень. Це лютий і березень ще 3, 6. І ЧТУ плюс 1. 7 мільйонів. 7 мільйонів? Це з рахуванням лютого? ЧТУ 1 200 000, по-моєму. Мільйон гривень? Тоді виходить так. Значить, водоканалу 2 ми вже дали, і треба на 2 місяці ще 6. Водоканалу 6 мільйонів додати. Це по програмі буде 8, бо 2 ми вже дали. Нам 6,5 надо. Тролейбусне управління. 6,5 надо, лютий березень. 3 і 3,5. Угу. Так, тоді 6,5 виходить. І тролейбусне. 2 ми дали, мільйон, і це січень, 1 200 000, це березень. Ще 2 200. Це виходить 8 200. Як 2 200. Мільйон всього управлінню треба дати. Ні. Це мільйон за цей місяць, який пройшов, ще на місяць наперед. Щоб не повертатися далі до цього питання. Всі збитки будемо зараз планувати. Дайте ручку. 3 мільйони на водоканал. Це лютий. Будь ласка, шановні колеги, прошу голосувати. Загальна сума 8 200, так? Прошу голосувати, шановні колеги. Дайте слово. Будьте.
регламент. Будь ласка, прошу, ставлю на голосування. Ковальов Богдан Іванович, зніміть. У мене, напевно, зараз до чернівчан, до тих, хто ще розуміється, починає розуміти, що тут відбувається. Тобто, в прямому ефірі на картах Таро кидають, а скільки дати на комунальні підприємства. Тобто, немає, ніхто не каже, скільки касовий розрив, скільки підприємству потрібно дійсно, щоб покрити ці збитки. Орієнтовно 3 мільйони, 3,5 мільйона, там 8, 8,200. Якби це були гривні, я б розумів. Але коли говорять про такі цифри в мільйона гривень, мене це вже лякає. Такий професіоналізм, такий підхід. Я не знаю, колега, за що ви голосуєте зараз, я не зрозумів, за що ведеться мова. Зрозумів одну пропозицію Максимюка, 8 мільйонів на водоканал. А далі почалися карти Таро. Дякую. Повторіть ще раз, Лівія Флоріна, для тих, хто не зрозумів. Значить, розрив по водоканалу в лютому 3, на березень 3,5. По тролейбусному лютий 1 мільйон, на березень 1 200 000. Всього 8 700. Прошу голосувати за дану пропозицію. За 18 рішення не прийнято. Чи є потреба в... Є ще інші пропозиції до проєкту рішення? Є пропозиція. Що? Гавриш Віталій Ярославович. В цілому. А, в цілому, так. Да. Прошу голосувати в цілому. В цілому за це рішення? Так. Да. Зніміть голосування. Гавриш Віталій Ярославович. Місто без води може лишитись. Ну, яке покладання? Шановні, Олексій Павлович. Ми на 12.30. Олексій Павлович, в мене питання. Попередньо була роздана програма, де було передбачено додатково 3 мільйони на водоканал і 1 мільйон на Чернівецьке тролейбусне управління. Нам роздали зараз 20 мільйонів на водоканал. От у мене питання. В цілому ми голосуємо, оскільки програма не оприлюднена, можна зараз різні цифри бути. В цілому ми голосуємо в проєкті рішення той, який був розданий. І до включений, чи той, який сьогодні розданий? Розданий до включений. 20 мільйонів. Ну так, Олексій Павлович, виходить, це підміна понять. Оскільки попередньо роздали, на водоканал було 5 мільйонів в цілому. 5 мільйонів і на ЧТУ 3 мільйони в цілому. Тепер дороздали і ми голосуємо за те, що дороздали. Ми це не включали, це нам просто роздали. Ми включили 5 давайте мільйонів. Давайте за щось проголосуємо. Ну 5 мільйонів, якщо ми голосуємо за 5 мільйонів то, що було роздано, це ми закриваємо борг за один місяць так? І через 4 дні маємо борг за інший, за новий борг. Ну, через 4 дні не закінчується ще місяць. Ну, коли там? Пропоную залишити в такій редакції, якій було проголосовано на включення цього питання. Чернівецьке тролейбусне управління всього 3 мільйона, Чернівці водоканал 5 мільйонів. І Теплокомуненерго і Спецкомунтранс так і залишаються по 2 мільйони, що в цілому виходить 12 мільйонів. Будь ласка, Дмитро Михайлович. У нас в березні сесія буде 30-го числа. Якщо ми 30-го числа виділимо цим підприємствам, ми їх просто не встигнемо вже профінансувати. Тому все-таки є пропозиція, як кажуть, нейтральна. Давайте, так як пропонував Василь Сидорович, включати ще лютий березень. Давайте на цілий рік всі збитки у вас. Але я ще раз кажу, це програма, це не є виділення коштів. Будь ласка, шановні колеги, повторно ставлю пропозицію Максимюка Василя Сидоровича. Прошу голосувати. 8 спор за 2 місяці. 8,7. За 18 рішення не прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. Можна запитати питання? За 20 мільйонів. Будь ласка, шановні колеги. Зніміть голосування. Поставте мою пропозицію на голосування, то що я знаю. Будь ласка, ставлю пропозицію Габриша Віталія Ярославовича. 5,3 за один місяць. Ну, я би сказав, як це називається, але це не цензурне слово. За 24 рішення прийнято. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За лютий місяць.
За лютий місяць тільки, виходить. От там через... За 23 рішення прийнято. Наступний, про внесення змін до рішення. Да. А ми встигнемо? 12.30. Ну давайте, до 12-ї перерви. Прошу голосувати, шановні колеги. Давайте до першої. До першої? Зніміть, будь ласка, голосуйте. Наскільки перерву? Віталій Михайлович, до Шевченка квіти кладуть. До 12.30 покладання квіти. Ну це у вас, а зараз всі на 11 в Чернівцях кладуть. Ну вон, подивіться, там люди. По-різному. А ви можете піти на 12.30. До 12.30. До 12 години прошу проголосувати перерву. За 17 прийнято процедуру. Шановні колеги, прошу реєструватися. Григорій Іванович, я Денис Юрій. Ну, це поважна причина. То я його до себе. Зареєстровано 9 депутатів. Є пропозиція оголосити перерву до 14.00. До понеділка. Ну, пару чоловік, це ж не рішається. А де Лівія Флорівна? Нам цього рішення вистачає, щоб почати фінансування? А яким чином чув бюджет внесення змін? Вони того разу приймали рішення? Там щось є, чи резервний фонд, щось. Але там проспект 116 висить, програми, мотокрос, Буковина.
Мають давати, то й будуть давати. За ці гроші 150? Ну, як вони тендера виграють? А що я можу зробити? Є відкритий тендер, процедура. Доторгувалися до 3,70. Той, що виграв, він буде снідати і обідати його діти тим, що ми будемо давати виспати. Оце не точно. Лівія Флорі, нам цього рішення, що ми прийняли, хватає, щоб ми почали фінансувати підприємство? Спасибо.
14.00 обзвоніть депутатів, хто відсутній. Робимо перерву до 2-ї години. А? А до такої? Регламент прочитаю. Мислю регламент. Є зараз 21 депутат. В залі є 21 депутат. Прошу нас провести. Шістнадцять. Де 21? Знов бреше. Знов бреше. До другої години перед. Люди. І що далі? Дайте дзвінок і проводимо сесію далі. Дзвінок вже далі. І ще раз дайте дзвінок. Ну, її приймають, так, в обрізаному вигляді, там, кожного місяця, так. Немає. По ідеї, треба внести зміни до бюджету, ну, попробуємо в 2-й годині їх прийняти. Це теж питання, тому що ми треба виділити кошти на продовження будівництва. Так, да, то да, той же самий проєкт рішення. Ну, будемо сподіватися, що ні, що обленерго війде в положення і в розуміння, що, що ми намагаємося зробити все для того, щоб розрахуватися з ними. На яку суму заборгованості зараз? Ну, поточно там 3 мільйони за Чернівці водоканали, мільйон за тролейбусну управу. Так, чекати, що за березень буде така сума? Так, приблизно така сума. Я вот не руки, а вот и не руки.
дати 2. Thank you.
Чернівчани, шановний головуючий, є буквально одне оголошення. Зі 7 ранку, відколи ми засідаємо в сесійній залі, до мене телефонують працівники ЧТУ, повідомляють наступну картину. Три екіпажі, один біля зупинці біля університету, один на зупинці біля дріжджзаводу, один на Соборній площі, від ранку збирають підписи примусово наказовому порядку на підтримку Івана Іванічика.
Можливо, може було і не треба реагувати, але основна теза, яку поширюють ці збирачі підписів, що якщо тільки лише щось зміниться, депутатський корпус ініціювати звільнення буде працівників, особливо тих, хто пенсійного віку, і будуть великі зміни, депутати хочуть знищити Чернівецьке тролейбусне управління. Тому не відреагувати вважаю, що ми не маємо права. Хочу сказати, що начальник служби руху, начальник цеху, начальники маршрутів, особливо активно керівник профсоюзу, примусовому порядку буквально годину назад закінчили збори слюсарів, і тези в усіх одні й ті самі, що буде знищено підприємство, будуть звільняти людей. Я неодноразово наголошував і хочу ще раз сказати, що кістяком основи будь-якого підприємства, незалежно від того, що відбувається в залі, є люди. І ніхто ніколи не дозволить знищувати персонал, на якому фактично тримається дане комунальне підприємство. Тому я хочу, і сподіваюся, зал мене підтримує, сказати, що не переживайте, будь-які зміни, які стосуються напрямку підприємства, ніхто нікого звільняти не планує. Планує більше того, на моє глибоке переконання, нам потрібно подвоїти, напевно, кількість якраз водіїв і слюсарів для того, щоб водії не їхали по 16 годин, не бували 16 годин на самому депо і спали буквально там декілька годин на сутку, а щоб вони могли нормально відпочити. Тому не ведіться, я зараз звертаюся до працівників тролейбусного управління. Не реагуйте на цей чорний бруд, який лунає сплановано. Якщо б це була нормальна акція, можна було б з нею погодитися. Насправді і я особисто, і я знаю, весь депутатський корпус вас підтримує. І всі розуміють, що тролейбусне управління тримається не на комусь, на одній персоні, а тільки на вас. І я думаю, що спільними зусиллями, незважаючи ні на які політичні перетряски, ми зможемо це комунальне підприємство вивести в розряд нормальних, ефективних, де дбають не просто про когось, а дбають про колектив. Дякую. Значить, шановні колеги, завтра у нас 10 число, в 2 годині від міської ради збираємося члени виконавчого комітету, депутати, журналісти, активісти, хто має бажання, їдемо в тролейбусне депо. На місці дивитися, говорити з людьми, для того, щоб потім не було цих всіх інсинуацій. Чесанов Анатолій Анатолійович. Буквально перед оголошенням останньої перерви Чернівецьким міським головою в залі, на превеликий жаль, не зібрався кворум. Але я хочу, щоб ми з вами поставили край даному випадку, який був буквально 2 години тому. Тому нам треба з вами проголосувати протокольне доручення про фіксацію правопорушення Чернівецьким міським головою грубе порушення регламенту Чернівецької міської ради про самовільне оголошення перерви. Саме Олексій Павлович, ви не мали права в такому тоні виходити в зал і робити те, що відбулося. Тому давайте почнемо, напевно, з вас, а потім уже будемо вже розбиратися з нами. Ви грубо порушили регламент Чернівецької міської ради. Тому я прошу поставити на голосування протокольне рішення про фіксацію порушення Чернівецьким міським головою регламенту Чернівецької міської ради про самовільне оголошення перерви. Пісня. Будь ласка. Це не пісня, це прошу, закон. Прошу голосувати. Регламент спочатку почитайте. Я вам... За 10 рішення не прийнято. Про внесення змін до рішення міської ради про міський бюджет на 2017 рік. Прошу за основу. За 19 рішення не прийнято. Наступне. Про наглядові ради комунальних підприємств. Прошу голосувати.
А? Оцих два? Ага, пішли. Про розгляд електронної петиції щодо використання електронного квитка для оплати проїзду в громадському транспорті. Прошу, за основу. За 25 рішення прийнято. Пропозиції до проєкту рішення. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 17 рішення не прийнято. Про створення тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради. Є потреба в додатковому обговоренні? Шановні колеги, да. Будь ласка. Ілюк Андрій Робертович. Андрій Ілюк, фракція «Свобода». Прошу включити також до складу комісії депутата Мотловича Назара Михайловича. Якої комісії? Тимчасової контролю. Ми петицію за електронний квиток обговорюємо. Не прийнято в цілому. Не треба чернівцям електронний квиток, ні? Будь ласка, Максимюк Василь Сергійович. Ми самі приймали рішення про те, що всі петиції будемо розглядати сесійною залою. І в даний час, якщо ми не підтримуємо цю петицію, виходить, що ми не реагуємо на звернення громади. Громада відкликнулася на наш заклик, активно включилася до обговорення тих чи інших питань, а сьогодні виходить, що ми якимось чином самі не реагуємо на відклики громади. Це перше. І друге, що хочу сказати, все-таки сьогодні прийнятий закон, це на законодавчому рівні, законом України, про те, що повинні бути електронні квитки впроваджені в обласних центрах. Хочемо ми цього чи ні. Тому я закликаю проголосувати за цю петицію електронну. Пунктом другим цього рішення доручити департаменту підготувати проєкт розпорядження міського голови щодо створення комісії для визначення всіх питань і напрацювання також необхідних документів місцевого значення, плану заходів з реалізації цього завдання, в тому числі і визначення необхідних фінансових ресурсів для впровадження цього все рівно проєкту. Ми цю роботу будемо робити. Чи задовільнимо ми електронну петицію чи ні, ця робота все рівно ми змушені виконати відповідності до законодавства України. Просто про формування комісії, тому я закликаю проголосувати. Прошу голосувати повторно в цілому. За 20 рішення не прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка. Та щоб потім не було питань, хто доводить до колапсу громадський транспорт в місті. Будь ласка, про створення тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради з перевірки діяльності департаменту містобудівного комплексу. За основу, будь ласка. За 25 рішення прийнято. Пропозиція. Будь ласка, Ілюк Андрій Робертович. Прошу включити до складу комісії депутата Мокловича Назара Михайловича. Прошу голосувати. За 22 рішення прийнято. Ще пропозиції. Чесанов Анатолій Анатолійович. Олексій Павлович, там зачитайте, будь ласка, як правильно звучить проєкт рішення. Про створення тимчасової контрольної комісії Чернівецької міської ради з перевірки діяльності управління капітального будівництва департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради. Правильно. До чого? Ми перемогу його розглядаємо. Будь ласка, проєкт рішення в цілому. За 20 рішення не прийнято. Про наглядові ради, чи є потреба в додатковому обговоренні? Є потреба. Да, будь ласка. По фракціям покажіть, будь ласка. Чесанов Анатолій Анатолійович. Шановні колеги, проєкт рішення підготував я. Це перевірка управління капітального будівництва при департаменті містобудівного комплексу та земельних відносин.
стосовно будівництва об'єктів і контролю об'єктів, які відбувалися в 2016 році. Кожен з вас на протязі цього року бачив грубі порушення, які відбувалися в даному департаменті і в даному управлінні. Тому для того, щоб поставити край і розібратися з винними, якщо будуть такі доведені, з фактами, які доносяться до нас від підрядних організацій і проєктантів, якщо це все буде підтверджено, ми з вами повинні разом розділити відповідальність і підказати нашому Чернівецькому міському голові на ті недоліки, які відбуваються в його оточенні. Тому прошу вас, ще раз, Олексій Павлович, поставити на голосування проєкт рішення про створення тимчасової контрольної комісії, в якій, в склад якої війдуть тільки одні депутати. Мене просить... З залученням фахівців і відповідних органів. Дякую. Будь ласка, шановні колеги, прошу повторно голосувати. За 14 рішення не прийнято. Умієте убіждати. Про наглядові ради на комунальних підприємствах. Прошу за основу. Зніміть, будь ласка. Ковалюк Богдан Іванович. Сергій Павлович, ми розглядали на слух проєкт рішення щодо внесення змін до бюджету. Якщо не помиляюся, це стосувалося футбольного клубу «Буковина». На жаль, я не знаю, без мене немає. Я не знаю, чи у всіх є проєкт рішення, чи всі розуміли, про що ми голосуємо. Якщо можна, щоб перевірили працівники відділу, чи є всіх цей проєкт рішення, щоб можна було колегам було розуміти, чи є він у наявності. Будь ласка, Льона. Мікрофон. Ще в минулий сесійний день ми роздали всі проекти рішень, які були включені до порядку денного, крім двох проєктів, це програми капітального будівництва по одному і другому департаменту. Всі решта були роздані, які включені в порядок денний. Шукайте в своїх матеріалах. Будь ласка, шановні колеги, про наглядові ради комунальних підприємств за основу. За 26 рішення прийнято. Будь ласка. Будь ласка, зауваження. Нема зауважень. Прошу проєкт рішення в цілому. Є зауваження. Ну так кажіть. Я ж вам голову не можу задіяти. Є у вас зауваження чи немає? Ковалюк Богдан Іванович, будь ласка. Насправді цей проєкт рішення не до кінця відпрацьований, зокрема, на жаль, коли до нас приїжджали фахівці, експерти, які могли ми уточнити дуже волі концептуальні речі, наприклад, оплату праці членів наглядової ради. Коли у нас почалася дискусія в залі, хочу нагадати, основним аргументом нашим було те, що тільки на платній формі найм на роботу. Приїхали фахівці, які стверджували зворотні, що дані працівники наглядових рад залежно від обсягу, які функції, які вони будуть виконувати, можуть бути і безкоштовно працювати в наглядових радах. Тому наразі в такому вигляді, як воно є, без визначення основних пунктів, які рекомендували нам, в тому числі люди, які приїжджали, це ми не можемо це приймати, тому що не визначає критерії чітко, не визначає порядок призначення, функції, порядок роботи, порядок ліквідації, створення та ліквідації наглядових рад. Тому вони рекомендували зробити це окремим додатком. Я думаю, що юридичне управління підготує. На жаль, ми не в повній мірі визначаємо цим проєктом рішення дані функції. Тому я би все-таки рекомендував відкласти цей проєкт рішення і розглянути його так. В регламенті у нас немає слова відкласти. Олексій Павлович, я кажу зараз, якщо по регламенту, то я вважаю, що даний проєкт рішення треба допрацювати з поправками. Пропозиція. Зняти на довивчення. Так, будь ласка, шановні колеги, зняти на довивчення. Пропозиція Ковалюка Богдана Івановича. Проєкт рішення на довивчення. За 18 рішення не прийнято.
Пропозиції ще до проєкту рішення. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. За 4. Рішення не прийнято. Чи є потреба в додатковому обговоренні, шановні колеги? Прошу проєкт рішення ще раз, повторно в цілому. Прошу голосувати. За 4. Рішення не прийнято. Да, Ковалюк Богдан. Прошу повернутися до порядку денного. І в зв'язку з тим, що немає форму по роботі, по продуктивно по питаннях, хочу повернути, прошу поставити на голосування щодо повернення до порядку денного. Навіщо? Повернутися до різного. Щоб дотримуватися регламенту, прошу повернутися до порядку денного до різного. Так після великої перерви це коли один день ми засідаємо. А коли ми засідаємо 5 днів, то це не означає, що після кожного обіду різне. Будь ласка, шановні колеги, ставлю пропозицію на голосування. Не працюємо, а обговорюємо різне. Прошу поставити дану пропозицію. За 13 рішення не прийнято. Шановні колеги, покажіть, хто не хоче. Що? По фракції. Будь ласка, покажіть по фракції. На прохання громадськості. Солідарність. Народний контроль. Працюють на аспедах. Будь ласка, шановні колеги. Про утворення управлінського органу наглядової ради на Чернівці Теплокомуненерго. Є зауваження, прошу, да. Габриш Віталій Олександрович. Фракція «Об'єднання "Самопоміч" просить перерву 15 хвилин. Перерва 15 хвилин. Я не знаю, что это.
Документы, которые мы должны сделать, не могут быть.
Я
Хорошо.
Будь ласка, шановні колеги. Да. Максимюк Василь Сергійович. Відсутні виходили. Прошу повернутися повторно до питання про розгляд електронної петиції щодо використання електронного квитка для оплати проїзду в громадському транспорті в місті Чернівців. Ми переговорили у перерві, всі колеги погоджуються про те, що ми повинні розглянути та задовольнити цю електронну петицію, враховуючи, що прийняти про створення комісії, враховуючи, що вона є з дії закону України про впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті. Це дасть нам можливість більш реальніше бачити пасажиропоток, який є, а це в свою чергу відповідно буде впливати на вартість проїзду в місті Чернівцях в пасажирському транспорті. Тому прошу повернутися, повторно поставити на голосування. Будь ласка, шановні колеги, про розгляд електронної петиції щодо використання електронного квитка для оплати проїзду у громадському транспорті. Ми повертаємося чи повторно? В цілому. В цілому. Шановні колеги, прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні. За 25 рішення прийнято. Будь ласка, шановні, Ставчанський, будь ласка, Олександр Володимирович. Олександр Ставчанський, «Самопоміч». Прошу повернутися до проекту рішення про внесення змін до рішення номер 521 про міський бюджет на 2017 рік щодо фінансової підтримки футбольного клубу «Буковин». Прошу голосувати про повернення до розгляду питання. За 20 рішення не прийнято. Наступне, шановні колеги, про проєкт. Прошу ще раз, будь ласка, про повернення. Прошу голосувати. Але молодці, будь ласка. За футбольний клуб і не тільки. За 19 рішення не прийнято. Да, Ковалюк Богдан Іванович. Прошу поставити ще раз повернутися до порядку денного. Прошу, шановні колеги, щодо повернення до порядку денного, прошу голосувати. Поясніть, чому. Зніміть голосування. Ковалюк Богдан Іванович. Шановні колеги, ви минулого разу розглядали звіт керівника інспекції з благоустрою, і хочу нагадати, що мова йшла про інспекцію благоустрою та МКП рекламу. Відповідно, на наших комісіях, на жаль, зараз немає заступника чи керівника комісії, ми займалися цим питанням і мали заслухати звіт директора МКП реклами. Тому є бажання підприємців висловити свою думку, і хотілося б, звичайно, в рамках у руслі регламенту, щоб їм керівник МКП реклама зміг доповісти про свою роботу, заслуховувати звіт і вислухати підприємців. Я розумію, що це важка праця, але, на жаль, є і конфліктна ситуація, тому прошу прохання повернутися до Різного. Ну так не до порядку денного. Будь ласка, шановні колеги, повертаємося до Різного. Прошу голосувати. За 20. Це у нас процедурне? Так, процедурне. Будь ласка. Після затвердженого це те, що я казала, що дві статті суперечити та одні. Тепер, якщо ми маємо сумніви, ми повинні голосувати. Це процедурне питання чи це питання не підтримує? 22 голоси. Так, будь ласка, прошу голосувати. Процедурно чи не процедурно? 22 голоси. За 19 рішення не прийнято. Ковалюк Богдан Іванович. Дивіться, у нас залишилося надзвичайно важливе питання. Це дві програми «Комфортне місто» і програма НБК. Залишилося питання якісно працювати наглядових рад. В зв'язку з тим, що немає голосів для вирішення таких важливих питань. А чого немає? Є?
Є пропозиція поставити на голосування перенесення сесії міської ради на понеділок на 10 ранку. Оголосити перерву до понеділка 10 ранку. Чесанов Анатолій Анатолійович. Анатолій Чесанов, фракція «Рідне місто». Я впевнений, що ми зараз підтримуємо цю пропозицію. Але, шановні колеги, хочу поставити вас до відома. Зараз, через 5 хвилин, буде працювати робоча група з приводу ситуації, яка склалася по будівництву гіпербуду. Шановні колеги, хоча б по одному представнику від фракції надайте, будь ласка, до роботи даної робочої групи. Дякую. Будь ласка, ставлю пропозицію Ковалюка Богдана Івановича. Оголосити перерву до понеділка. Да. Греков Сергій Анатолійович. Доброго дня, шановні колеги. Я хотів запитати, у нас згідно регламенту, у нас сесії повинні проводитись кожен останній четвер. У мене просто запитання, чому саме понеділок? Чому не вівторок, не середа, не п'ятниця? Ковалюк Богдан Іванович. Сергій Анатолійович, я не наполягаю на тому, що це саме понеділок, просто для того, щоб налагодити конструктив роботи ради, пропоную зробити перерив. Якщо є необхідність визначитися, щоб це влаштовувало більшість депутатського корпусу, тоді погоджувальну раду чи що передбачено регламентом. Я ще раз кажу, я не наполягаю виключно на понеділок. Будь ласка, шановні колеги, ставлю пропозицію перерву до понеділка. За 17 рішення прийнято. Знаєте, Достатньо, Анатолій Анатолійович. Ну, дивіться, з чим ми сьогодні розходимося з вами. Гроші на фінансову підтримку підприємств на оплату на електроенергію ми не виділили. Виділили? Зміни не прийняли до бюджету. Виділили? Кошти не виділили. Футбольний клуб завалили Буковину. Кошти на продовження будівництва проспекту 116 не прийняли. До понеділка, друзі. Я хочу сказать, что я не могу.